Наймасштабніше народне гуляння 16 і 17 березня організовує телеканал СТБ. На території ВДНГ у Києві відбудеться фестиваль «Нова масляна». Опираясь на традиції, на язичську культуру, ми, в принципі, створили от це. Люди можуть прийти, розвлечься, покататися на горках, поїсти блини, попити глінтвейн, відпочити, поігратися з дітьми. Тобто це такий сімейний праздник. А кулінарні секрети гостям відкриватимуть Ектор Хіменес. Браво, Оксана Марченко, учасники «Майстер-шефа». Тішитиме відвідувачі спілкування із зірками відомих талант-шоу та концерти Олега Скрипки та Легранд Оркестру. А закінчиться перший день гулянь грандіозним перформансом. Від учасників танцюють всі та яскравим фаєр-шоу. Є прыжки класичні, і народні, і джазові, та і розривні, і перевороти акробатичні, і дуетна робота. Драйву на святі додаватиме найбільша в Україні снігова гора, вище 15 метрів. А квитки на нову масину варто купувати уже нині. Дорослі платять 80 гривень, діти і студенти вдвічі менше. А ось після 15 березня ціни зростуть на 20%. Дітям до 8 вхід безкоштовний.